Вона беззупинно плаче, простромлена мечем, а її сльози зцілюють хворих, інвалідів та божевільних. Її врятували маленькі діти, що випадково заснули над скринею, де вона перебувала. Щороку у Польщі довкола ікони збираються люди зі всього світу. А вперше її біль та страждання побачили християни Невіркова майже 400 років тому. Невеликий населений пункт, що знаходиться за 50 кілометрів від Рівного, на перший погляд є цілком непримітним волинським селом. Традиційні хатки, огорожі та оброблені родючі поля навколо надають українських тонів у картину його минулого. І лише цей напівзруйнований костел створює дисонанс у яскравій композиції. Невірків – це є одне із традиційних старих сіл на Волині. Коли воно засноване, звісно, невідомо, але збереглися документи, і принаймні в 1603 році Невірків уже згадується в одній із грамот князів Острозьких, яким воно на той час належало. Відомо так само, що ще у 17 столітті тут було засновано католицький монастир ордену домініканського, був дерев'яний костел і дерев'яні будівлі монастирські. Їм віддали в свій час певні землі у володіння Рокшицькі, які були власниками на той час Невірків. Рокшицькі передають монастиреві сімейну реліквію – ікону Матері Божої. З того часу і до 1939 року вона прикрашатиме вівтар Невірківського костелу. До образу з навколишніх сіл входять християни різних обрядів. Ікона творила чудеса та зцілювала, що стирало будь-які кордони. Храм Невірковський покровителькою храму є Пресвята Трійця, це храм Пресвятої Трійці. Натомість всередині була ікона Матері Божої Страждальної. Тут власне видно дуже цікаву річ. Перша річ, вона плаче, Матір Божа. Друга річ, бачимо меч. Меч, який вбитий в серце Матері Божої. Ясно, коли вона стояла під хрестом, страждала, плакала. Після релігійної та політичної унії 16 століття поляки впевнено почуваються у регіоні. Щоб зберегти власні матеріальні статки, більшість місцевих шляхтичів переходить у католицизм. Сюди переїжджають багаті магнати. Часто виникають конфлікти між православними селянами та поляками. Війна під проводом Богдана Хмельницького стала прямим свідченням соціальних та інших протиріч. Мусимо визнати, що велика кількість українського населення, вона була за військами Богдана Хмельницького. І коли війська Богдана Хмельницького під керівництвом Максима Кривоноса підійшли до нашого міста, то багато населення радо зустріло його. Більше того, представники корейських селян відкрили ворота для того, щоб князь, вибачте, Кривоніс і його військо мали можливість зайти до замку. Хоча легенди говорять трошечки про інше, але, власне, вийшло саме таким чином. Про Невірківську матір Божу існує легенда. Вона врятувала життя молодому польському шляхтичу. Він поспішав на допомогу королівському війську, що протистояло козакам у легендарній битві під Берестечком. Легенду активно переказували жителі округи. Розповідь навіть потрапляє на сторінки однієї з краєзнавчих праць відомого дослідника 19 століття Тадеуша Стецького. Молодий та запальний Любомирський всупереч волі старших краде коней і разом з другом скачуть на поле. Однак дорогою два сміливця натрапляють на чисельне татарське військо. Поляки, зрозумівши, що відстрілюватися немає сенсу, вилазять на дуб. У відповідь татари намагаються влучити у Любомирського стрілами. Однак висота дерева та густе листя стають на заваді. Татари розводять вогонь. Та і коли вже починали підпалювати цей хмиз, який вони знесли під дерево, Любомирський вирішив помолитися Богородиці, саме Невірківській Болесній Діві Марії, яку завжди шанувала його родина, і сталося чудо, татари дивним чином відступили. І фактично Любомирський таким чином вижив і пообіцяв собі, і пообіцяв Богові, що оферує значну частину коштів на прикрашення цього монастиря, ну, тобто своєрідний дар Діві Марії за цей чудесний порятунок під Берестечком. Минуле ікони, яке тісно пов'язане з Невірківським костелом, змінюється на початку 19 століття.
Незважаючи на політичний крах Речі Посполитої, тут з'являються кам'яні костели. Один у Великих Межиричах, а інший у Невіркові, на місці Дерев'яного. Багатий власник маєтків у регіоні Ян Стецький перед носом у нової російської влади активно пропагує католицьку віру. Нічого дивного, що польські магнати хотіли закріпити себе не тільки з точки зору економічної, але й з точки зору духовної в цьому регіоні, і тому-то будували різного роду духовні споруди. В тому числі ми можемо говорити про костел на території села Невірків, який збудований 1807 року одним із магнатів, межирівським магнатом Яном Стецьким. Заробив свої статки, в тому числі дякуючи тому, що торгував пшеницю, дякуючи тому, що торгував деревиною. Говорять, що після смерті він залишив своїм нащадкам більше 50 мільйонів злотих. Це той період часу була страшна просто сума. Нині складно осягнути благочинні мотиви Стецького. У цих стінах, згідно з заповітом поляка, поховають його останки. Проте це лише невелика частинка яскравого минулого Невіркова. В тим костілі були ікона Божої Матері. В тим костілі були також в золотій. У тому костелі була ікона Божої Матері, а також серце фундатора костелу Яна Стецького у золотому посуді. І тут же було поховано ще одну фундаторку. Мова йде про Дороту, доньку Стецького. Отримавши від батька Невірків та прилеглі території, пані будує тут палацик та школу-інтернат для дівчаток. На жаль, ті будівлі не вціліли до наших днів, як і їх креслення. Дорота Стецька заклала тут невелику школу, ну такий собі навчальний виховний заклад, де щорічно спонсорувала, віддавала частину своїх родинних коштів на утримання і виховання 24 дівчат. Тобто така собі такий навчально-виховний заклад для дівчат шляхетського походження тут у Невіркові був. Теж у таких якби згадках волинських дуже часто порівнюють із Янголом і називають її просто Волинський Янгол, наша Доротка. Біля палацу пані Діонісій Міклер закладає мальовничий садок із різних дерев. До речі, цей фахівець прикрашав маєток Любомирського у Рівному, Дубні та інших місцях Волині. Єдиною матеріальною згадкою про той час залишається ось цей костел. Він дещо відрізняється від запроєктованого. Проєкт містить печатку, проєкт, який до нашого часу зберігся, містить печатку, на якій чітко видно ініціали Генрік Вільгельм Мінтер. Він проєктував будівлі, пов'язані з армією, армійськими будівлями. І треба також відзначити, що той проєкт, який є, він відрізняється від того, що було збудовано потім. В проєкті передбачено будівництво як костелу, так і монастиря, келій. Причому келії мали бути достатньо великими за своїми розмірами. Тобто передбачалось, очевидно, великий осідок ордену домініканців саме в Невіркові для створення відповідного, напевно, все-таки середовища. Продовж наступних 120 років до костелу приходять молитися не тільки католики. Люди, як і раніше, просили благословення та помочі у Матері Божої, яка, за згадками очевидців, творила справжні дива. Особливо в міжвоєнний період, тому що цих згадок відомо найбільше на день сьогоднішній, найбільше їх змогло зберегтися ще живі люди, які пам'ятають про це. Скажімо, коли привозили до ікони інвалідів, інваліди, які не могли ходити, вставали і залишали біля ікони ті візки, залишали милиці, залишали свої пожертви, так звані вотиви, що дуже популярно в релігії католицькій. Це могли бути срібні, або якщо родина не була багатою, мідні сердечка, такі пластинки у вигляді ручок, ніжок, ока. Ці дарунки прикрашають ікону донині. Правда, змінилося її місце перебування. З приходом радянських атеїстів у 1939 році меси у костелі затихають. Його прихожани ще приїдуть сюди через декілька десятиліть, але не на службу, а згадати свої дитячі роки. Під час післявоєнного переселення поляків ікона Божої Матері разом з іншим інвентарем опинилася за сотні кілометрів від Невірківського костелу. Від небезпеки на кордоні образ врятував щасливий випадок.
Нині немає достовірної інформації, чи проходили тут служби при німецькій окупації. Водночас відомо, що людина, яка опікувалася святиною, зібрала речі, з-поміж яких була ікона. Його разом з усіма поляками примусили переїхати до Польщі. На кордоні, коли перетинали костельний зі своєю родиною і з цими всіма цінностями із Невірківського костелу, вдалося їм перевезти це все у скринях, бо на скринях спали діти. І на кордоні просто вирішили не будити тих дітей і дати їм можливість спати, вірячи, що там просто якісь речі звичайного домашнього вжитку, типу одяг, ковдри чи щось там інше. Божа матір потрапила до костелу невеличкого польського поселення Швентніки. Нині навколо містечка проживає багато переселенців з Невіркова. Вони приходять молитися до знайомого образу та із задоволенням згадують роки, проведені на Волині. Кожного року у вересні на свято Матері Божої Болесної біля цієї ікони збираються люди-вихідці із Хрестів Волинських, тобто із Волині, із різних сіл, містечок, міст, яких доля і історія розкидала по різним країнам. Хтось приїжджає з Канади, хтось приїжджає з Німеччини, тобто багато кілометрів люди і передусім старші люди долають, щоб зібратися в одному місці, щоб згадати місця, звідки вони родом, звідки вони походять. Крім теплих спогадів, цих людей єднає ікона. Нещодавно створили копію Матері Божої та освятили. Вона знаходиться у костелі Святого Антонія у Корці. Нині Невірківський костел перебуває у напівзруйнованому стані, а його прихожани моляться Божій Матері далеко в Польщі. Ці люди, як і попередні покоління християн, без жодного сумніву вірять у її чудотворність.